такий здоровенний. Я питаюсь, на що ж ти її крадеш? Знаєте, що він мені сказав? Я капусту буду ньому квасити. Я кажу, ну, може він жартує, але людина була перелякана, і він видав те, що дійсно для чого. Кажу, яка ж капуста? Він каже, ти не представляєш. Потім так розходиться між сусідами, оцинкований. Ну, у людей є різні, знаєте, думки. Ви сказали, лавочки, сміттєві баки. І дерева, що ви? І дерева, у нас був випадок, ми посадили дуже гарну алейку дерев. Я не пам'ятаю, як назва дерева? Черемха Шуберта, да, такий колір дуже цікавий в них, темно такий, червоний якийсь, багряний такий аж. Вони гарно виглядають, ну, зразок ми взяли в Вінниці, там теж я побачив таку алейку. Дуже цікава така, знаєте, коли поміняти старі дерева на нові дерева, такі, які вписуються в міський ландшафт. І серед ночі вандали просто вирвали це дерево одне. Ну, їх нагнали. Голова СВБ побачив, нагнав. Вони це дерево кинули. Посадили дерево назад. Через декілька днів знову прийшли, знову його вирвали. Знов зловили, не зловили, нагнали цих. Ну, сусіди бачать, що хтось там купається. Знов нагнали. І коли в третій раз вони вже просто це дерево витягували, і вже коріння вже було пошкоджено. Одне те ж саме дерево. Ну, я вже оголосив тоді 3000 нагороди за тих, хто мені підскаже, хто це робить. Тому, розумієте, це вже переходить всякі рамки, коли... Ти так стараєшся, і... так і не знайшли. Як ви оцінюєте роботу поліції в місті? Ну, відверто кажучи, негативно. Чому? Негативно, тому що поліція – це один з інструментів, коли влада може наводити порядок по місту. Але, на жаль, поліція не виконує ні рішення сесії міської ради. От, наприклад, у нас було прийнято рішення по наведенню порядку з стихійною торгівлею. Вінниця свого часу якраз через поліцію цю проблему і вирішила. І на сьогодні в Вінниці цією проблемою займається як національна поліція, так і муніципальна поліція. Розумієте, функції розділені, але вони фактично опираються на дві структури. В Козятині у нас також є національна поліція відділення і є інспектор з благоустрою. Один, кілька їх? Два інспектори з благоустрою. Вони ходять, складають протоколи на, наприклад, несанкціонований складування будматеріалів, там щебінь, гранвіців, пісок. Складають протоколи на торгівлю вуличну, то ж саме. Але, на жаль, повноваження інспектора з благоустрою, ну, і повноваження національної поліції, розумієте, різні. Національна поліція в формі, з зброєю, з посвідченнями відповідними. І мають право затримувати правопорушника. Ну, ви спілкувалися, немає бажання, взагалі їм це не цікаво. Я вам скажу відверто, я був свідком... Коли я побачив, тому що я і сам виходив на місця стихійної торгівлі і вислуховував з 5 ранку, стояв вислуховував тих людей, які на базарі займаються підприємською діяльністю. Одні оформлені, інші не оформлені, але суть в чому. Я стояв з 5 ранку, слухав цих приватних підприємців, ви ж розумієте, там і слова, і... Я зрозумію, ніхто і бехай, і все, що хоче. Так, да, ніхто не підбирав ці слова. Національна поліція стояла поруч, вона не втручалася, але коли я тільки від'їхав з того місця, я просто об'їхав з іншої сторони, тихенько сів в машині, дивився, як працює національна поліція. Я побачив інспектора, який стояв недалеко від мене, коли я поїхав, він підійшов. Я зобов'язав його, що є рішення сесії, ось, будь ласка, всі праві підстави, вам діяти. Я об'їхав з іншої сторони, побачив, як цей інспектор підійшов до бабушки, яка торгувала, і 200 гривень в неї взяв, махнув, що ти звідси пересядь трошки далі, і все, і торгуй далі. Я зрозумів, що... Ну, тобто самі себе по руках вони бити не будуть? Фактично так, так. Ну, на жаль, такий випадок я бачив на власні очі, і коли ми зараз зобов'язуємо національну поліцію виконувати рішення сесії і не давати утворюватися стихійні вуличні торгівлі, ніхто цим не займається, на наші листи реакції нуль, рішення сесії не виконується. Що я як міський голова можу сказати про роботу поліції? Розумієте самі. Свою роботу як ви оцінюєте за цей час, як ви вже в цій каденції, що вдалося, можливо, якісь речі, які ви задумували, поки що їх нереально виконати? Ну, я вам скажу, якщо взяти 10-бальну систему, то мою роботу оцінюють населення, оцінюють. Ми вчора навіть вітали залізничників, ми об'їхали 6 залізничних підприємств. Це вперше ми взяли таку традицію їхати до людей в цеха, де вони в мазуті, нарада робоча, розумієте? І це коли... не назвуть піаром, що мер приїхав попіаритись? Мої вибори через 2 роки. Я не піарюся перед виборами, я їду з робочою поїздкою привітати людей. Я відразу людей попередив, я не приїхав агітувати за якусь політичну силу, мої вибори ще далеко, я просто приїхав вас привітати. До моїх виборів я ще 3 рази до людей поїду, розумієте? Це
Я вважаю, що це моя робота – їхати до людей, спілкуватися, пояснювати, що робиться в міській раді на території міста і привітати людей грамотами, фінансами за нагородами. Дуже приємно, коли колектив стоїть на роботі, знаєте, приїжджає міський голова, за руку привітався, не дивлячись, що ти там в тілогрейці, такий в мазуті, прямо на робочих місцях, отримав грамоту, всі відразу починають жартувати, що вже все, можна святкувати декілька днів День залізничника.